Салют, people! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Ну що, друзі, сьогодні, як і завжди, я вам пропоную обговорити деякі цікавинки в світі відеоігр. Це в нас, по-перше, буде хардкорна модифікація для гри Half-Life Alyx, та кросовери, які підготували нам розробники з гри Dead by Daylight. Також кооперативний режим у грі Stray. Так, знову котики. Ну і трошечки подробиць, але дуже цікавеньких з приводу гри, майбутньої гри, горора Scorn. Ще також у нас інформація з приводу польського виживача під назвою Cryospace. Боротьба з самотністю у грі The Tomb Raider. Подивимося з вами геймплейний ролик мобільного виживача Project Evo. Також поговоримо з вами про місто примару в Red Dead Online. Ну а під кінець про PlayStation 5 та про її ставлення до своїх же і нагород. І, до речі, деякі новини я вам не озвучив в анонсі, тож вони будуть бонусом вам у ролику. Годуйтеся, я створив. Ви ж, я сподіваюся, вже чули з такою думкою, що Valve не проти, коли ентузіасти вони експериментують з інтелектуальною власністю самої компанії. Так от, завдяки саме цьому франшиза Half-Life і отримує продовження, але вже з повишеним рівнем складності. Тим часом у майстерні Steam з'явилась модифікація Half-Life Incursion. Це для Half-Life Alyx, для VR. Таким чином, ентузіасти вирішили кинути виклик гравцям. І, отже, за сюжетом Half-Life Incursion, головна героїня має повернутися до Сіті-17 із карантинної зони. Однак вона потрапляє в пастку Альянсу і доводиться викручуватись. Автори Half-Life Incursion, вони попереджають, що їм здалося, що в оригінальній кампанії Half-Life Alyx трохи не вистачає складності. Тож, за словами розробників, саме моду Incursion, він кине виклик досвідченим гравцям Half-Life Alyx. Тож, не рекомендується грати на режимі Hard при першому проходженні. Ну а загалом коментатори позитивно висловлюються про проєкт, і там можна зустріти повідомлення про те, що Half-Life Incursion він змушує пітніти не тільки у переносному значенні. І ой, як я це розумію. Бо якщо ви ще й підписані на мій стрімерський канал, де ми зараз з вами грали у VR Half-Life Alyx тощо, то, я думаю, ви розумієте, що за емоції я відчуваю. Ну і очікується, що проходження самої гри Half-Life Incursion це десь приблизно 1 годинка. Тож, може зіграємо? Рухаємося далі. Ну, можливо, ви вже чули, що розробники ще у травні з компанії Behavior Interactive сказали, що нас очікує, ну скажімо так, доповнення до гри Dead by Daylight. А саме кросовери. Ну так от, перший у нас кросовер був з назвою Атака Титанів, а на черзі вже другий. І він буде з відомою франшизою Resident Evil під кодовою назвою Project W. І хоча поки що немає дати релізу, але вже є трейлер, з якого ми можемо побачити деякі деталі майбутнього кросовера. Тож, якщо вам було мало Ади Вонг у Resident Evil 2 ремейк, то у вас буде можливість побігати за неї та Робеко Чемберс від Альберта Вескера. І от мені здається, чи останнім часом розробникам реально по кайфу робити стільки кросоверів. Ні, я розумію, що це, в принципі, бізнес, це реально можливо підзаробити, але чи реально невже нема реальних протагоністів, які б, складали просто нереально колосальне враження? Бо якщо нема, то тому і об'єднують все із всім. Як ви вважаєте? Напишіть в коментарях. І знову Stray. Ну а як ви хотіли? Розробники просто не можуть, розробники саме модів не можуть зупинитися. На цей раз мододіл під ніком Кенгі Дені додав у пригодницьку гру про котика Stray кооперативний режим. Він дозволить вивчити місто розумних роботів у компанії з іншим котиком. Модифікація поки що знаходиться в ранній стадії розробки і може містити багато багів, але вже, в принципі, цілком робоче. Проте автор попереджає, що зараз у другого гравця відсутні елементи інтерфейсу. Тож, я думаю, скоро ви зможете покатати разом. Як нема з ким? Ну тоді наш Discord-сервер під назвою Human 2 саме для вас, бо там ви зможете знайти собі і партнера, і паті для каток. Також поспілкуватися з однодумцями, поговорити про ПК, залізо та багато інших цікавих тем. Тож активне посилання вже чекає вас в описі під відосом. І тут знову свіженьке під'їхало про Scorn. Але спочатку я нагадую, що Scorn – це атмосферний горор від першої особи, де тихий сум та дикі жахіття переплітаються одне з одним. Ну, так пише сам розробник, додаючи вельми атмосферні скріншоти. Ну так от, нещодавно команда розробки поділилася деталями про кількість часу для проходження свого творіння. Тож, за оцінками розробників, гравцям потрібно від 6 до 8 годин, залежно від того, скільки часу буде витрачатися на головоломки. І плюс я вам дам ще інформацію про системні вимоги для запуску гри в 4К
4К 60 FPS. Ну, можливо, є тут у нас і мажори. І, будь ласка, деталі на вашому екрані. Можете ознайомитись. Більше того, було оголошено, що в грі не буде фоторежиму, а це зумовлено тим, що розробники були зосереджені на максимальне занурення і зробили дизайн інтерфейсу користувача мінімальним. Тож можна вважати, що скріншоти гри будуть достатньо чистими, ну, щоб фоторежим був не потрібний. Хоча в наш час вірити на слово лише розробникам, ага, ні. А ще, до речі, розробники не вважають свій майбутній хорор AAA проєктом, бо за їхніми словами вони починали створювати гру командою всього з 4 осіб та з дуже невеликим бюджетом. І з того часу студія зросла до такого розміру, ну, коли вона може створювати гру, яку можна зарахувати тільки до AA проєкту. Ну і на сам кінець SEO та творчий директор App Software заявив, що досягне фінальної стадії розробки гри, ну вона вже майже є, та пообіцяв поділитися новими подробицями про контент гри після Gamescom. Ну і я вам нагадую, що реліз Scorn повинен відбутися вже 21 жовтня на ПК та Xbox Series S та X. Про PS5 нічого не чув, на жаль. А ще Steam підказує, що в грі буде присутній український текст. І більше того, зараз як у Steam та в Epic Games Store діє знижка. Тож, якщо ви полюбляєте горори, ви можете зробити передзамовленням з невеличкою, але все ж таки скидкою. Raid Shadow Legends – це та сама гра, де епічні Dark Fantasy та багатостраждальний дракон. Ну, Raid, ви зрозуміли, цієї реклами було вже багато. Ну так от вона нарешті заробила свій перший $1 мільярд, а також досягла показників більше ніж 60 мільйонів завантажень. Просто вдумайтесь, донатна мобільна помийка і скільки бабла. Ну, наразі так працює 21 сторіччя. І от тепер гра офіційно вступила до клубу мільярдерів, серед яких є такі відомі ігри, як Honor of Kings та PUBG Mobile від Tencent, Candy Crush Saga від King, Clash of Clans від Supercell та Call of Duty Mobile від Activision. А от у самому звіті зазначається, що головним ринком для Raid Shadow Legends стали США, які принесли творцям $595,5 мільйонів, що в свою чергу становить 59,5% від загального обсягу витрат гравців. І більше того, США також очолює рейтинг за кількістю завантажень. Це 15,3 мільйонів установок, або це 24,7% від загальної кількості встановлення, яке припадає взагалом. Ну а далі йдуть у нас Німеччина та Великобританія, які посіли відповідно друге та третє місця у рейтингу країн і які приносять найбільший дохід в гри. Тобто в цілому Німеччина принесла 5,8% загального доходу, а Великобританія 4,5%. Ну а з приводу аккаунтів, то Google Play принесли найбільший дохід для гри, зібравши $594,6 мільйонів, а це у нас 59,3% від загального доходу. В той же час на App Store припадає 408,5 мільйонів, або 40,7% від загального доходу. Та в принципі на Google Play також доводиться найбільш завантажень. Google Play забезпечив 73,4% завантажень гри, а App Store 47%. А ще, якщо ви не знали, в них є емулятор для ПК, і який нарешті отримав оновлення українською мовою. Ні, ну ви не подумайте, саме у грі Raid Shadow Legends українська мова була, а от щодо застосунку, ні, була відсутня. До цього часу. Хоча деякі з вас можуть подумати і сказати: «О, Human, та Raid це виключення». Окей, а це тоді що? От вам ще інфа, що Diablo Immortal має вже 30 мільйонів завантажень. І про це написали розробники у своєму твіттері. І саме з цієї нагоди вели нагороду за вхід у гру. І, друзі, тут варто зазначити, що подібний переріз користувачів стався лише за тиждень з моменту відкладеного релізу в Китаї. Я нещодавно розповідав про це, тож, якщо що, можете чекнути попередні мої відео на каналі. Там багато чого цікавого, де й взагалі можете передивитись багато відосів. Інформація завжди ексклюзивна, новенька, цікавенька, свіженька, саме для вас. Так от, без урахування нового регіону, раніше гра принесла вже 100 мільйонів за перші 8 тижнів, ну тобто майже 2 місяці. І це з моменту релізу і тільки на мобільних платформах. Тож, очевидно, що дохід компанії лише підвищиться у найближчому майбутньому, а популярність проєкту зросте. Ну нарешті, скажуть деякі з вас. Що сталося? Це ж запитаєте ви. Ну, як ви й хотіли. Тепер, окрім Патреону, в проєкті Human Vaz Games є і спонсорство YouTube. Тож таким чином, ще одним із варіантів ви зможете підтримати як проєкту, в принципі, поширення, розвиток україномовного YouTube, контенту і культури. Плюс вас ще й бонуси очікують. Там і стікери,
І мерч прикольний. Тож, якщо що, всі посилання активні, як завжди, в описі під відосом на Patreon, спонсорство тощо. Або просто на головній сторінці каналу Human West Games. А тепер ковточок смачної та корисної інформації для тих, хто полюбляє виживалки. А я вам нагадаю, що у 2020 році польська студія Kuklam, яка відома за проєктом Cartoon Fall, та ще у нас є видавництво Games Operators, вони анонсували Cryospace. Це має бути рольовий хорор з опором на виживання. І от тепер нам показали 25 хвилин ігрового процесу із коментарями розробників. І що з сюжетом? Дія гри Cryospace відбувається на зорольоті, який веде колоністів на далеку планету. А нам з вами випадає роль механіка-ремонтника, який має допомогти вижити всім, хто перебуває у кріосні. І для цього треба не тільки відремонтувати корабель, але й зрозуміти, хто ще на ньому знаходиться. Це одночасно нагадує мені і Dead Space, і Half-Life, і навіть серіал. Це було в Ютубі з Томом Фелтоном у головній ролі, називався він Origin. Ну, або Походження. Головним же ресурсом для нашого механіка стане повітря, бо без нього життя триватиме не більше кількох хвилин. Ну і не менш важливий інвентар — це в нас ліхтарик, бо у повній темряві не знайти ресурси та ключі до виживання. А будь-яку допомогу можна отримати від членів екіпажу та колоністів. Треба лише розбудити потрібного фахівця. Але на нього теж потрібно витрачати кисень. І от виходить, що Cryospace — це одна з багатьох ігор, натхнених серією Чужі. І ціла низка подібних проєктів зараз створюється в Польщі. Ну, по назвам перераховувати я все вам не буду, але скажу, що там близько 20 проєктів такого жанру. Тож наші друзі-поляки вирішили лякати тепер світ саме таким чином. Ну, ми подивимося з вами, що воно там таке буде, але, будь ласка, додайте українську мову. Ну, окей, я думаю, ви вже чули, що компанія Crystal Dynamics, вона вже працює над новою серією ігор по ларці The Tomb Raider. Правда, поки що її офіційно публіці не представляли. Однак ми знаємо, який буде рушій. Unreal Engine 5. Але нещодавно в мережі з'явилося більше відомостей про сюжет. І от, ведучий підкасту Secret Symbols Колін Моріарті заявив, що йому до рук потрапив сценарій, який використовують актори, які пробуються на ролі у грі. І з нього можна дізнатися, що робочою назвою гри вибрана Project Jawbreaker, а сама вона буде реалістичною, але з елементами фентезі. Ви це скажіть тій частині, в якій ми боролися з вами з тиранозаврами у печері. Ну і як зазначається, сама Лара Крофт у новій частині впоралася зі сімейною драмою, але тепер вона страждає від самотності. Тож замість руйнування гробниць вона більше зайнята збереженням та захистом артефактів. Але її подвиги надихають нове покоління розкрадачів, і тепер їй доведеться об'єднатися з групою молодих рейдерів, щоб протистояти таємничому катаклізму. А от по акторському касту є дуже цікаві деталі, як підбирають героїню. Є інфа, що претендентки на роль Лари мають, бути британського походження, віком від 30 до 40 років і зрістом близько 170 см та мати атлетичну структуру. І якщо розробники справді розпочали підбір акторів для озвучення та захоплення рухів, то робота може вже знаходитися не на початкових етапах, і невдовзі ми можемо почути офіційні новини. І тут, друзі, ще один прикол. Напередодні запису цього відосу з'явилась інфа, що компанія Crystal Dynamics та Square Enix подали запит DMCA через Patreon до Last Stand Media. Тобто, за словами ведучого Коліна Моріарті, з ним зв'язались представники Patreon і попросили видалити матеріал. І тут питання, чи все це підтверджує, що чутки правдиві, чи ні? Тож так, потрібно нам пильно і ретельно дивитися та стежити за ігровими івентами, і, можливо, скоро ми дізнаємося ще більше подробиць. До речі, якщо ви грали у Ларку, а я вважаю, що ви все ж таки грали, більшість із вас, напишіть в коментарях, яка частина вам сподобалась більше за все. Так, про новини вам ігрові ще не набридло? Чи, можливо, вам всього замало? Тоді я вас запрошую на свій IT-проєкт під назвою Human West. Там у нас і огляди, і тести відеокарт, і центральних процесорів, і оверклокінг оперативної пам'яті. Також свіженькі новини з світу IT, майнінгу та криптовалюти. Ну а якщо ви хочете просто почилити, щоб не нагружати свої мізки саме увечері, то завітайте на Human West кепські стріми, ми там стрімимо ігри, а зараз граємо з VR-шолом. І Half-Life Alyx, і горори, і різні інші. Плюс ще ми на цьому каналі підтримуємо наших з вами розробників з України, які роблять ігри. Тож, якщо вам все це цікаво, ви знаєте, де шукати активні посилання. В описі під відео. Можливо, ви вже чули, що розробник Laser Edge Studios запустив закрите альфа-тестування нової мобільної гри на виживання під назвою Project Evo. І, до речі, вона розробляється на руші Unreal Engine 5. Однак взяти участь у цьому тесті можуть тільки запрошені гравці, але ділитися геймплеєм їм ніхто не забороняє. І саме тому YouTube канал Gaming Mobile поділився зі світом, з нами, проходженням гри десь хвилин 20, тобто геймплей.
Це з альфа-версії, і за весь цей матеріал щиро вдячні. Тож виходить так, що дія Project Evo відбувається в масштабному постапокаліптичному відкритому світі Емберленд, де наповнений істотами-мутантами та різними біомами. І як і у всіх іграх подібного жанру, головна мета гравця – виживання. Тобто вам варто буде підготуватися до видобутку ресурсів, крафту, будівництва свого притулку та приготування. Ну, як і у всіх подібних іграх, власне. При цьому завжди потрібно бути напоготові, адже крім мутантів у світі є ще інші персонажі. Ну, тобто гравці, які вижили, з якими можна об'єднуватися або битися, щоб захопити ресурси. Ну а сам реліз Project Evo, він запланований на цей рік, як для Android, так і для операційних систем iOS. Ну а якщо ви зацікавились, ви можете перейти попередньо, скажімо так, реєстрацію через TapTap або через офіційний сайт цієї гри. А от Red Dead Online знову не щастить. Я нагадаю, що раніше Rockstar оголосила про припинення релізу великих оновлень, а тепер свіжий баг прибрав з гри всіх NPC. Ну а першим на таку проблему звернув увагу користувач Reddit. Так, один із учасників під ніком Kobech22, він поскаржився, що в проєкті його зустріли порожні вулиці та локації, де не було жодної людини. І результат вийшов такий, ніби Red Dead Online разом перетворилось на місто Примару. Тут коні везли порожні карети, а з лісів зникли дикі звірі. І судячи з обговорень у темі, проблема виникла в проєкті в останній тиждень. Деякі гравці стикалися з нею випадково як на PC, так і на Xbox, так і на PlayStation. І в мережі так одразу відзначили іронію ситуації з огляду на політику Rockstar стосовно гри. Навіть деякі гравці почали жартувати, що навіть NPC вже втомились від такого ставлення до їхнього світу, переїхавши до GTA. Тим більше, що ця проблема показово ігнорується студію вже не перший день, як, в принципі, і багато інших до цього. Ну і наостанок давайте поговоримо, що ж там мутить Сонька із своїми системами винагород. Ну я вам нагадаю, що з появи PlayStation 5 вони ввели систему винагород та також систему заохочень. Вона дозволяла гравцям виділятися, отримувати різні знаки за хорошу гру, але, як показав час, функціями майже ніхто не користувався. І вона виявилась непотрібна самим гравцям. Ну, принаймні так вважає сама Sony, про що і повідомила у своєму блозі офіційно, розповівши, що більше не підтримуватиме систему через низьку популярність. Та й передбачалось, що гравці на PlayStation 5 оцінюватимуть якості товаришів по команді та супротивників у мережевих баталіях, наприклад. Але із спостереженням стало зрозуміло, що функція не зацікавила маси гравців. Тож наразі очікується, що система нагород у нинішньому вигляді пропаде вже з цієї осені. Ну а наразі у мене для вас на сьогодні все, друзі. Дякую за вашу щиру підтримку на Patreon, на спонсорстві та взагалі скрізь, де тільки можна. Перегляди, лайки, вподобайки, коментарі, поширення, бла-бла-бла. Ну, з вами як завжди був Human. І як завжди, кайфовий вам гри.